На Володимирщині брат пішов на брата. У селі Довговоля родичі вирішили конфлікт за допомогою ножа. У сім'ї часто виникали сварки, проте ця поставила криваву крапку у суперечці. Конфлікт стався між двома братами. Одному було 29 років, іншому 21. От, і під час цього конфлікту один з братів на ім'я Сергій, перебуваючи у стані алкогольного сп'яніння, схопився за кухонний ніж і наніс три проникаючі ножові поранення своєму рідному братові в область грудної клітки. Усе це трапилося на очах малолітніх дітей, адже під одним дахом проживає 18 людей. На щастя, потерпілий залишився живий і нині перебуває в лікарні. Зловмисника ж міліціонери затримали і наразі вирішується питання про обрання для нього запобіжного заходу. В даний час Сергію повідомлено про підозру за частиною 1 статті 115 та частиною 2 статті 15. Це замах на вбивство.